кого і як легко завербувати, якщо росіяни, наприклад, накинули на когось оком, як вони діють, як це працює, як вони вербують людей? Сьогодні надзвичайно складно вербувати їм, особливо на важливих об'єктах, тих, що ми говоримо, ВПК, про що тільки що згадували, в воєнних структурах, розвідці тим більше. Для цього потрібна потужна мотивація, от, але не в плані ідеологічному, тому що вже ті люди, які були орієнтовані на Росію, виявлені, як правило. Ну, вони були симпатиками Росії, от, частково десь вони підтримували Росію, і зрозуміло їх знаходження в якихось структурах влади, або навіть на важливих об'єктах, або де таємниця, це вже був би нонсенс. Тому в даній ситуації, як правило, вони шукають, які можна внедрити, яких можна дискредитувати, або якісь були пройшли компромати. Ну, умовно. От, наприклад, один з там чиновників чи військових участь приймав в різних операціях такого тіньового характеру. Отримав сотні там тисяч або мільйони доларів тіньового прибутку. Але взяти на компромат, здавав якусь інформацію Росії постійно. От, і в даний момент, зрозуміло, йому можуть представити питання. Або в період війни ми це викриваємо вашим, так сказати, контррозвідним органам, і ви будете сидіти до, так сказати, кінця свого життя. Або ти проводиш активну агентурну роботу. Ми тебе збережемо. Режим тобі таємності, ти нікого не провалишся умовно, і будеш працювати, мало того, що отримувати дивіденди, а в перспективі можеш отримати якісь посади у структурах Росії або в новому, так сказати, об'єднанні, як вони говорять, закопленої України. Оце такі методи використовуються зараз для чиновників різних типів. Але, як правило, ті, які мали залежність в прошлому періоді і набраний компромат, або зараз активно приймають участь в корупційних діяннях, наприклад, в різних типах. Ну, от, наприклад, навіть на міжнародних ринках озброєння, або навіть гуманітарки. Йдуть великі откати, от, на конкретні рахунки. Російська розвідка, контррозвідка це виявила, і цей чиновник або розкручений політик України береться на компроматі і зрозуміло тоді ведеться. Або він змушений буде це визнати публічно і доповісти СБУ, що таке було. Це дійсно варіант такий може бути. Або з іншого боку йти на співпрацю з Російською Федерацією. Зрозуміло, що шукають тих людей, які були в агентурному апараті раніше. Загублені, наприклад. Ну, військові. Військові розвідці, наприклад. Там намагалися вони внедряти. От. Або СБУ, що вже ми пам'ятаємо, що внедрили. Були в свій час Міноборони, але були поза зв'язком. Тому відновлення зв'язку агентури зараз активно пропрацьовується. Беруться всі картотеки, всі дані, можливо, збережені агентурні справи з архівів, піднімаються і зараз виходять на зв'язок і намагаються відновити контакт. Частина може піти під тиском майбутніх репресарій і компромату, частина може жорстко відмовитися. Ну, тут на ситуації з ним і поступають по-різному. Або здають наші правоохоронні органи під якимось приводом, або відстають від нього взагалі. Дякую, що дозвольте таке запитання. А от вам особисто відомі прізвища публічних, відомих людей, які або були, або і є зараз агентами Російської Федерації, або завербовані, або, можливо, спроби такі були щодо них? Ну, ми говоримо про, наприклад, той же Кулініч, це генерал СБУ. От конкретно співпрацювали відповідно з спецслужбами і зараз проводиться кримінальна справа. От і цілий блок там. Вони пов'язані були з деякими народними депутатами, про які ми знаємо. От співробітниками спецслужби. От це конкретний факт, який сьогодні розслідується. Тим більше ряд політиків, ми сьогодні прізвище не назвемо, передбачають, що вони займуть ключові посади під час заходження росіян в Київ. Конкретно. Деякі навіть самі вищі посади, чуть не прем'єр-міністра, навіть президента. От про це і говорив Даніло з натяком. От, але це могли бути конкретні факти. Тому що ці люди працювали в різних сферах, а як їх виявити? Ну, наприклад, ряд людей, які ще в 90-х роках, наприклад, працювали на Росії. Вони займали різні посади, просувалися різними способами. Тоді зміщалися. Але в якісь періоди вирішальні, наприклад, вибори, їх висовували на високі посади. Ну, при допомозі, наприклад, глави адміністрації того ж Медведчука. От і спогусь, разом йшли виконувати спільне завдання. Той глава адміністрації, той в спецслужбах, от на цьому рівні, тому що він особисто виконував завдання, призначені цю посаду цю людину по завданню Російської Федерації. Так же саме з третіми особами. От і ці люди тоді розкручуються як політики, часто, але проводять конкретні операції. Або в плані подавання позиції,
або нейтралізації кандидатів, як намагання в свій час Ющенка. Це реальний був замах на Ющенка. Тому що дехто говорить, це фейк. Я просто глибоко знаю ситуацію всю. От реальний був замах на кандидата президента Ющенка. Тоді навіть контактуючи з керівниками клініки Астрії, вони говорять, ще декілька годин, і цього кандидата живого не було. Але передбачали, що він буде усунутий. От такі варіанти задіються. Той період і цей, нічого не змінилося. Йдуть активні роботи. Дехто внедрявся ще молодим, ще будучи студентом. Співпрацювали на різних форматах міжнародних і тому подібне. Росія завжди тримала на контролі цих людей. Тягла бізнес, тягла міжнародні структури, їх контрольовані. От, тримала на контакті не тільки організаційно, оперативно, фінансово особливо. Створює умови для оперативних позицій на міжнародних рівнях, в конкретних сферах бізнесу, шоу-бізнесу, наприклад, або політичних сферах, або міжнародних організаціях. А тоді просовувала на відповідні посади в Україні. От і зараз таких дійсно може бути немало, але це справа сьогодні контррозвідки. Розібратися, хто, які періоди, на кого працював, які мав стимули, відповідно, які отримав дивіденди, від кого, особливо від Росії, конкретні структури, а там в Росії підкришних маса, які начебто цивільні, або міжнародні, або такі гуманітарні, незалежні. А тоді їх просовують відповідно на посади в нових командах президентів, урядовців і тому подібне. Що в частині відбулося? Ми бачимо, в Україні також відбулася ситуація, і вона чим проявилася? Тому що відбулася агресія, і частина з них проявилася реально. Тому що передбачали, що росіяни вже прийдуть, і тут уже можна показати свою активну позицію підтримки Росії. Олег Григорович, хотів вас запитати ще про поточну ситуацію в контексті розвитку бойових дій, тому що видання Welt, німецьке видання, повідомило таку цікаву фразу, цікаву інформацію на перший погляд. Вони пишуть таке: з отриманням літаків F-16 від Норвегії в найближчі місяці Україна може перейти в наступ. Від українського плацдарму на лівому березі Кринок до Крима всього 60 кілометрів. За словами журналістів цього видання, Крим залишається однією із найбільш проблемних зон Російської Федерації. Збройні сили активно знищують там ППО і радіолокаційні станції. Чи можемо ми піти в наступ після отримання F-16? Це реальний сценарій? Я скажу декілька передумов, що ми реально у 24-му році повинні піти в контрнаступ якраз стратегічного рівня. Те, що говорив Залужний, що він так обмовився, що я там дещо не врахував у своїй стратегії. Але правильна стратегія – це оборона наших рубежів. Друга – це знищення резерву ворога, що ми сьогодні робимо. Ми, я рахую, все-таки запізнилися проведення наступальних операцій 23-го року системно. І наступна в районі Запоріжжя, на мінні поля Зуби Дракона – це те, що було засуджено десь рік назад, що ми не будемо наступати на укріп райони прямо в лоб. Це не Перша, не Друга світова війна. А пішли. Жаль. От. Але альтернативні варіанти, де дійсно розпрацьовується стратегія ударів, які забезпечують відволікання сил, відволікаючі удари, а основні удари поводити там, де ворог не очікує, де нема мінних полів Зубів Дракона. Цей же одномоментно проводиться знищення глибоких резервів тими ж ракетними системами, які б'ють до 300 кілометрів. Системи середніх тилів, це, наприклад, Хаймерси і інші системи, які б'ють на 80 кілометрів. І від 0 до 40 кілометрів все й потугою. І артилерії, ракетних, мінометних систем, САУ і тому подібне. І тут же одномоментно удари в тили і фланги сила спеціальних операцій, морської піхоти, як показала тільки одна частинка зараз Херсону, а це повинно бути задіяно. Оце стратегія нове ведення війни. Це те, що задіюється комплексно, все те, що є переваги. Технологічний, операційний, оперативний і тому подібне. І, саме головне, бойовий формат. Я прямо скажу з такої простої практики. Я сам в своїй молодості керував деяким підрозділом спецназу, сил спеціальних операцій. І сотня чоловік моя могла за ніч, зайшовши в тил, знищити тисячі. Просто. Коли вони сплять, коли вони очікують і не знають. А якщо це комплексно, з різних боків, то там тікали б не знаю куди, в море, чи в Крим, чи куди проривалися, невідомо, із Запоріжжя, із Херсона. От такий формат, я думаю, треба готувати. Це не з кондачка робиться. Це велика, продумана, глибока підготовка і підготовка стратегічного рівня. От я думаю, що Залужний вже це в цілому звучив, що буде інший підхід. Це той порох, нова стратегія, раз. Тоді отримання додатково F-16, але не 12 штук, а 60 мінімум.
Це Stormshadow, теж не 10-15 штук, а десятки до 60 штук, як говорили. Це отримання новітніх май Таурисів, це ще одна складова. Це радіолокаційні моделі, які забезпечують електронний щит, і не тільки від безпілотників, але від ракет і багатьох типів літальних апаратів. Це потужні артилерійські системи і заряди до них, всіх типів, починаючи від радянських, закінчуючи натовськими. От. І зрозуміло, за рахунок чого? Партнери раз, наші ВПК-2, це безпілотники, ракети, бронетанкова техніка. І ринок, про який ми сьогодні мало говоримо, військово-технічне співробітництво. Ми постійно супроводжували на ринку якраз військової техніки, зброї, боєприпасів, все, що є завгодно. Прямо скажу. Від радянського виробництва, що нам Тарнавський говорить дефіцит, закінчуючи натовським виробництвом. Є гроші, ефективно організовувати цю модель. Ми маємо практику, ми завжди займаємо мінімум 10-те місце в світі по всім напрямку. Значить, давайте використовуємо ці канали. І це ще один потужний блок. Симбіоз, нова стратегія, підтримка наших союзників військово, економічно, фінансово, ринок військового озброєння, наш ВПК, якраз це передумови для того, щоб ми створили потенціал для потужних ударів. А тоді удари, це можуть бути там неочікувано і по півдню, і по сходу, і заход Крим. І Крим має перетворитися в велику западню.